Привіт, друзі! Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі Кольорові сни. у студії ведучі Людмила Іванівна. Та я дівчинка Оленка. Сьогодні, малята, ми вам почитаємо українську народну казочку, яка називається «Три ведмеді». У ній розповідається про таку дівчинку, як я. Читаємо, Людмила Іванівна. Отож, слухайте. Одного разу, малята, дівчинка Оленка пішла з подругами в ліс за грибами. У лісі було чудово, але Оленка так захопилася грибами, що й заблукала. Вона вийшла на галявину та й побачила чийсь будинок. Оленка не знала, що в цьому будиночку живе ведмежа сім'я. Ведмідь тато, ведмідь мама і їхній маленький синочок Михасик. Ведмеді пішли у своїх ведмежих справах, і будиночок, малята, був порожнім. Дівчинка підійшла до дверей, постукала, але, звичайно, їй ніхто не відчинив. Тоді Оленка увійшла в хату. Посередині кімнати стояв великий стіл, а на столі, малята, 3 миски з юшкою. Миски були різні. Найбільша, малята, була ведмедева, середня – ведмедиці, а найменша, звичайно, Михасикова. Узяла Оленка найбільшу ложку і спробувала юшку з найбільшої миски. Потім узяла середню ложку і скуштувала її із середньої миски. А в третій, найменшій, юшка виявилась для Оленки найсмачнішою. Вона з'їла її всю. Біля столу, малята, стояло 3 стільці. Великий, середній і маленький. І їй, малята, закортіло посидіти. Полізла вона на великий стілець та не змогла залізти. Залізла на середній, щось незручно. Сіла на найменший стілець. Ой, дуже зручно. Почала, малята, Оленка наша гойдатися на ньому. Гойдалася. І що ви думаєте, малята? Зламала вона стілець Михасика. Пішла Оленка до іншої кімнати. Там стояло 3 ліжка. Спробувала залізти на велике, та не змогла. Залізла на середнє, занадто воно широке. Тоді лягла у найменше, сподобалось саме те, що й треба. Полежала у ліжку Оленка та й заснула. Тим часом, малята, додому повернулися ведмеді. Увійшли до будиночка. Ведмідь зазирнув до своєї миски та як зареве: «Хто їв з моєї миски?» Мати ведмедиця теж заревіла: «Хто їв з моєї миски?» А Михасик побачив свою порожню мисочку і жалібно засковчав: «Хто їв з моєї миски та все з'їв?» Ведмідь тато подивився на свій стілець і голосно заревів: «Хто сидів на моєму стільці та зрушив його з місця?» Мати ведмедиця подивилася на свій стілець і також обурилася: «Хто сидів на моєму стільці та зрушив його з місця?» А Михасик побачив свій зламаний стілець і жалібно заскавчав: «Хто сидів на моєму стільці та зламав його?» Коли ведмеді підійшли, малята, до своїх ліжок, великий ведмідь не втримався і знову заревів: «Хто лягав у моє ліжко?» Мати ведмедиця також обурилася: «Хто лежав у моєму ліжку та зім'яв його?» А Михасик поліз у своє ліжко і хотів вимовити те ж саме, та раптом побачив Оленку. «Ось вона! Тримайте її!»
Оленка малята прокинулася від голосу Михасика, побачила ведмедів та дуже перелякалася. Вона підхопилася, вистрибнула у відчинене вікно та побігла додому. Ледве втекла від ведмедів. Ой, яка вона невихована дівчинка. Поїла, попила, поламала все у чужій хаті і навіть вибачення не попросила. Бачиш, Оленко, ніколи не будь такою, як Оленка наша з казочки «Три ведмеді». Я не така, правда ж, малята? Правда, правда, Оленко, малята тебе дуже люблять, правда ж? Дякую вам, малята. Зате ми з вами зараз будемо дивитися мультфільм. Крот і карнавал.
Малята подивилися мультфільм і домашнє завдання, яку ми сьогодні малятам читали казочку, Оленко. 3 ведмеді. Малята, намалюйте нам фрагменти цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Переможець що дістане? А переможець отримає призики, сюрпризики від нашої передачі. Це іграшки, фломастери, книжечки. І, звичайно, ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, ви не забули, адже наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tisa1.tv. Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркоші Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів! на добраніч, малята!